нині з нами вже на прямому відеозв'язку Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України. Вітаємо вас. Вітаємо. Доброго ранку. Доброго ранку, вітаю вас. Сьогодні окупанти здійснили чергову атаку з повітря по українським містам. Які її наслідки і якого масштабу була ця атака? Ну, власне, масштаб не такий масований, скажімо так, удар, як там раніше, але маємо зараз інформацію, що ще уточнюється, ми обов'язково оприлюднимо наслідки, вірніше, результати бойових ударів по Україні. Це були і шахеди, і був зліт літаків Ту-22М3, про що ми повідомляли раніше у телеграм-каналі з Азовського моря, були пуски ракет також. Імовірно, були застосування також із МіГ-31. Зараз інформація уточнюється і будемо вже мати остаточні дані, що саме відбулося, тому що знаємо, що які ракети може нести МіГ-31. Це кінжали ті ж самі, тому уточнимо інформацію і подамо її трошки пізніше. Пане Юрію, а яку тактику застосували цієї ночі росіяни? Тому що повідомлялося, що ракети летіли дуже низько, зокрема над Запорізькою атомною електростанцією. Ну, ракети, як правило, летять завжди низько, тому що ракети створені так для того, щоб долати систему протиповітряної оборони. Ну, хто бачить ракети, ну, візуально так, то важко одразу визначити, яка саме відстань, тому що люди, які, ну, візуально, воно здається, що начебто низько, може бути там сотні метрів. Тому щодо тих ракет, які пролітали і над Запорізькою, і в інших регіонах, ми знову ж таки повідомимо трішки пізніше, для того, щоб дійсно не вводити в оману людей і дати точну інформацію. Дозвольте повернутися щодо інформації, яка потребує уточнення щодо ймовірного використання росіянами ракет типу «Кинжал» цієї ночі. Йдеться про ціль, яка була збита і потребує уточнення, чи все-таки вона кудись прилетіла? Ми дамо остаточну інформацію, чи були застосування кінжалів, так, тому що з аеродрому Савослійка були фіксувались зльоти, так, МіГ-31, тому ми подивимося, чи якщо були застосування кінжалів, то не обов'язково повідомимо. І також повідомлялися в командування повітряних сил, в телеграмі повідомляли про те, що була загроза застосування балістичних ракет. Чи використовувалися вони? Знову ж таки, трішки пізніше про все повідомимо, тому що балістика буває не лише іскандери, а і ракети С-300, які летять по балістичній траєкторії. І зазвичай противник використовує їх для завдання ударів у прифронтових зонах. Пане Юрію, ми зараз розвиваємо нашу протиповітряну оборону, і ми вже маємо у своєму арсеналі і Петріоти, і Насамси, і Айріс-Ті, і Самті. За рахунок яких систем ми зможемо розширити нашу систему оборони і вже найближчим часом? Ну, бачите, Еммануель Макрон вже повідомив про те, що Самті в Україні, так, очікуємо, власне, від командувача повітряних сил, що він дійсно зустріне людей, привітає дійсно на нашій землі і оголосить про те, що дійсно комплекс застопив на бойове чергування. Очікуємо, окрім Самті, систем і Айрісті, які нам Німеччина буде постачати поступово. Зрозуміло, що комплекс новий і виготовляє його Німеччина саме для України сьогодні. І це унікальна можливість для країн, дійсно, ті системи новітні, які найновіші, випробовувати. Ну, на жаль, в Україні, але такі реалії, маємо війну у себе. Комплекси НАСАМС, які мають чимало країн світу на озброєння, теж було б непогано бачити у нас для підсилення того чи іншого напрямку, тих чи інших регіонів. Як бачите, сьогодні противник не припиняє атаки по Україні, особливо шахедами, і перекривати напрямки різні потрібно, тому що летять шахеди доволі таки далеко і до заходу долітають, чим дійсно здивували так українців. Чому ж долітають до західних кордонів? Ну, завжди так було, зрештою, тому що противник використовує усі наявні можливості, усі маршрути, ландшафт місцевості, русла річок для того, щоб якомога далі шахеди пролітали, ну, глиб території нашої країни. Тому нам треба більше засобів для того, щоб унеможливити потрапляння і з північного, і з південного напрямку цих баражуючих боєприпасів всередину нашої країни.
Юрій, останніми днями у зведенні Генерального штабу часто фігурує, регулярно фігурує збиті російські гелікоптери, в основному К-52. Водночас не так багато винищувачів різних модифікацій, яких у Росії достатньо. З чим це пов'язано? Ну, винищувачів, якщо дивитись на системи, які відстежують повітряну обстановку, тобто вираж планшет, ми бачимо, що винищувачів постійно навіть доволі таки достатньо. Так? Десятки літальних апаратів вздовж лінії бойового зіткнення державного кордону знаходяться постійно, особливо в денний час. Гелікоптери ж підтримують сили окупантів, наземні сили, безпосередньо на передній лінії. Зараз точаться серйозні бої. І ми бачимо, і на південному напрямку є просування наших військ. Також йдуть серйозна бойова активність і на сході нашої країни. Наземні війська окупантів підтримує армійська авіація. Чим більше застосовує ворог ударних гелікоптерів, тим, відповідно, більше він ризикує і попадає в зону ураження наших зенітних ракетних систем, а також і під ПЗРК. Тому вже п'ятий вертоліт, чи шостий, мабуть, вже так, за 5 днів, я вже добре, що збився з ліку, тому що все щодня такі гарні новини від наших захисників неба. Тому, власне, нехай продовжувати так триматися, таким самим настроєм та результатом. Бажано побільше цієї техніки, що було утилізовано російською. Пане Юрію, а от українські гелікоптери обладнають спеціальною сенсорною системою захисту. Що це за система, як вона працює, які перспективи і можливості вона відкриває перед нами? Я тут дещо зараз розгубився, не розумію, про яку систему йдеться. Читала, що це система, не знаю, чи правильно я називаю, AMPS. Треба уточняти. Не володіють нас вертольоти, більше застосовуються в армійській авіації. Система захисту вертольотів – це наразі це відстріл теплових пасток, які мають вертольоти, так, для того, щоб уникнути ураження, у них попадання зенітних ракет, тобто тепловий слід від пастки виділяється, і ракета таким чином не влучає вертоліт, а саме в цю пастку. Щодо цієї системи зараз не можу вам сказати. Юрій, дуже дякуємо вам за інформацію. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України, був з нами на прямому відеозв'язку.